Для громадянина наш законопроект, він безкоштовний. Він не сплачує внески. Він не платить. Він вже один раз заплатив з заробітної плати податок. Безумовно, це платить той, хто його страхує. І цей ресурс, який буде зосереджений на страхуванні цього нашого громадянина, він буде рахуватись від того, яка буде програма прийнята Кабінетом міністрів України, який рівень буде забезпечений, і який буде платіж. І платіж буде однаковий для всіх. Ці будуть всі рівні, і всі будуть рівно отримувати можливості для того, щоб забезпечити їх тими чи іншими послугами. В даний час держава, вона неефективно виконує свої функції і обов'язки перед громадянином. Не лише в сфері медицини, а й в інших сферах. І говорити про те, що якщо ми створимо якийсь новий фонд, держава буде ефективно виконувати свої функції, ну, це не зовсім правильно і не зовсім, ну, тобто, вірний підхід. Щодо приватного сектору, до участі неможливе функціонування системи страхування, тому що, в першу чергу, це конкуренція. Коли є конкуренція на ринку будь-якому, в тому числі на ринку послуг, тоді і послуги, і рівень послуг, ну, фактично зростає. А проблема не в моделі, а проблема в тому, наскільки держава здійснює ефективно контроль за виконання вимог закону і за наданням цих ефективних і якісних послуг для простого громадянина.